ДТП сталося на трасі Київ-Чоп у Корецькому районі. Toyota Camry з Ярославом Войтовичем за кермом збила 60-річну жінку та переходила дорогу по зебрі. Постраждалу швидка доправили до лікарні, загрози її життю немає. За фактом ДТП правоохоронці відкрили кримінальне провадження. 42-річний водій автомобіля Toyota Camry, рухаючи зі сторони міста Рівне в напрямку міста Київ, з невідомих поки причин здійснив наїзд на 60-річну жительку села Старий Корець. В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди жінка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована в Корецьку центральну районну лікарню. Наразі правоохоронці з'ясовують всі причини та обставини даної дорожньо-транспортної пригоди.